Звичайні шкільні обіди замінили шведським столом в одній зі шкіл Миколаєва. Тут чи не першими в Україні відмовилися від системи роздаткового харчування. Для цього довелося переобладнати харчоблок їдальні. Чи сподобалося нововведення учням, знають наші кореспонденти. Здоба, бутерброди, різні салати, гарнір та м'ясо. Перший день навчального року в Академії дитячої творчості скорочений, тож і меню сьогодні скромне. Діти розгублені, але нововведенням у їдальні тішаться. Мені раніше не особо подобалися супи і борщі, ось таке от. Дуже люблю, щоб їжа була смачна та корисна. Люблю, як вона виглядає, якщо красиво. Тут були просто булочки, а таких на десертів тут не було. Я хочу какой-то пирожное с каким-то таким кремом, не знаю, что-то такое вкусненькое. Батьки підтримали ідею запровадити харчування за системою шведського столу. Зібрали більше 200 тисяч гривень, щоб придбати обладнання. Тепер смакові уподобання дітей обов'язково врахують, запевняють в адміністрації закладу. Донька пані Олени в 11 класі. З навчання додому повертається у 16 чи 18 годині. Тож питання харчування було завжди актуальним. Дитина фактично повний день знаходиться тут. Тому ми з батьки зацікавлені в тому, щоб діти дійсно були нагодовані. Наважилися у школі на такі зміни не одразу. Спочатку порадилися з батьками та дітьми. Вивчили досвід навчальних закладів, які уже перейшли на шведський стіл. Це італіянське обладнання, яке має такий підігрів. Тому їжа буде постійно тепла і дитина має брати теплу тарілочку, тому що воно обладнане сучасними марамітами. Щодня школярам пропонуватимуть 2-3 меню на вибір. Однак таке розмаїття не вдарить по батьківській кишені. Комплексний обід коштуватиме близько 13 гривень. Зараз обговорюємо 2 перших готувати і, допустим, 3-4. От 2 каші, там пюрешечку, жаркує, ну, от таке. І, допустим, будуть котлетки у нас свекольні, будуть оладі свекольні, ой, морковні. Ну, тобто запіканочки всякі будуть, сирнички. В управлінні освіти застерігають, попри всі переваги шведської лінії, стара система харчування була збалансованою. Тепер же самі діти повинні більш свідомо ставитися до того, що споживають. Дитина звикла, наприклад, їсти любить їсти, наприклад, картопляне пюре. Кожного дня по натуральних нормах вона не повинна в школі лише їсти, що це картопляне пюре. Або це батьки тоді повинні чітко піклуватися про харчування. Такий експеримент у Миколаївській області наразі запровадила Академія дитячої творчості. Однак над зміною системи харчування вже замислилися і в інших навчальних закладах. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал Інтер, Миколаїв.